п'ятниця, 14 травня, на годиннику перша дня. Новини стартують на Одеса Лайф. У студії Саша Курінь. Вітаю. І в цьому випуску поговоримо про таке. На вулиці Леонтовича трамвай зійшов з рейок. У будинку в Хуторському провулку, у якому раніше стався вибух, обвалилася стіна. В одеських школах хочуть поновити тренувальні евакуації. Сьогодні в Україні вперше на державному рівні відзначають День праведників народів світу. Таке звання держава Ізраїль надає тим представникам інших народів, які у роки Другої світової війни рятували євреїв. Україна серед першої п'ятірки світових держав, де врятували найбільше євреїв від рук нацистів. Насправді, велика кількість подвигів рятівників залишається невідомою для громадськості. Сьогодні в місті проходять різноманітні заходи, присвячені цій даті. У Прохорівському сквері відбувся відповідний мітинг, на який прийшли родичі загиблих євреїв і тих, хто рятував їх від нацистів. Цей день в честь людей, которые во время Второй мировой войны спасали евреев, еврейских детей, еврейских стариков, еврейских женщин. Они рисковали своей жизнью не только собственной, но и жизнью своих родственников, знакомых. И были очень много случаев, когда фашисты уничтожали целые деревни, там, где люди спасали евреев. На вулиці Леонтовича сталася аварія. 28-й трамвай зійшов з рейок і врізався у стовп. Через це маршрут повністю паралізувало. Постраждалих у ДТП немає. На місце прибули працівники Одеськмиськелектротрансу. Вони ліквідували наслідки аварії. В Одеському апеляційному суді розпочалося засідання у справі Сергія Стерненка та Руслана Демчука. Наразі судді слухають клопотання сторін. У залі суду та на дворі біля нього спокійно. Нагадаю, громадських активістів Сергія Стерненка та Руслана Демчука звинувачують у викраденні депутата Лиманської райради Сергія Щербича у 2015-му. 23 лютого 2021-го суддя Приморського районного суду відправив активістів у СІЗО. 9 квітня вже Одеський апеляційний суд скасував це рішення і змінив запобіжний захід на домашній арешт. У будинку за адресою Хуторський провулок 6/3 на третьому поверсі обвалилася стіна. На щастя, ніхто з людей не постраждав. На місце одразу прибули робітники, щоб розібрати завал. А я нагадаю, 2 квітня у цьому будинку прогримів вибух. Ударною хвилею пошкодило стіни та повибивало вікна. Власник квартири, у якій стався вибух, отримав поранення. Його госпіталізували, але в лікарні чоловік помер. На вулиці біля лавочки стояли з сусідами, спілкувалися за проблеми нашого будинку. І в цей час грохіт, ми аж підскочили до забору, почали тікати, перелякалися. У мене в цей час мама 54-го року з дітьми в квартирі знаходилась, з дітями все буде 2 роки. Казали, що це ведуться демонтажні роботи, що ту стіну прив'язали і навмисно кинули. Чи були заплановані ось ця історія, яка тут трапилася сьогодні? Все заплановане, ми не будемо давати інтерв'ю. А чому? Ну, буде завтра начальство і з ними общайтеся. У них не беріть інтерв'ю. Ну, може ви просто скажете, що мешканці стурбуються, що це вона сама впала, ця стіна? Ну, демонтаж, так вони може, звісно, саме впасти. Угу. Ну, зараз може впасти. А, ну, тобто ви не боїтесь ось тут сидіти тоді, якщо вона може впасти? Я ні. Кадри зруйнованого мосту через річку Західний Буг на трасі Львов-Луцьк у селі Гайок Львівської області облетіли всі ЗМІ. Буквально одразу всі згадали, що у 2017 році тодішній прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив про відкриття цієї траси після капітального ремонту. І написав у Фейсбуці, що скоро такі дороги будуть по всій країні. І ось тут важливий момент. Ремонт виконувала одеська компанія «Автомагістраль Південь». Наші журналісти вирішили подивитися на підряди одеських дорожників і дізналися досить цікаві факти. Усі подробиці у сюжеті. Одеські дорожники вже давно вийшли на всеукраїнський рівень. Причому нерідко вони складають одне одному конкуренцію, а також в них фігурують одні й ті ж субпідрядники. Наприклад, декілька років тому наші гроші повідомляли, що на один з тендерів компанія «Київшляхбуд» групи РДС, раніше «Роздорстрой», подала документи від імені компанії «Автомагістраль Південь».
Після інциденту антимонопольний комітет запідозрив змову між найбільшими одержувачами держзамовлення на ремонт доріг із Одеси. Зокрема, йдеться про те, що може бути складно і назвати картельною змовою, але коли між собою монополісти починають домовлятися, то можна очікувати будь-що. Автомагістраль «Південь» спростовує всі зв'язки і каже, що за ними ніхто не стоїть. Але сама історія компанії цікава. Вона була зареєстрована у 2006 році і практично відразу стала заробляти десятки мільйонів прибутку. Вже у 2008-му отримала 14 мільйонів гривень за дорожні роботи. Сьогодні прибуток зріс до 16 мільярдів. І це тільки за 4 місяці цього року. Кожен із елементів, який... з якого будується дорога, на ньому можна вже заробляти. І кожного разу, коли самі ж компанії розігрують між собою право поставляти ту чи іншу продукцію, вони вже закладають для себе якусь там завищену ціну для тендерної процедури, але, звичайно, можуть там зекономити на певних речах. А основний дохід – роботи на міжнародних трасах. Але і в рідному Одеському регіоні теж заробляють. Так, торік Одеська міська рада віддала 1,5 мільйона за ремонт ділянки на Фонтанській дорозі Майського провулка. А ось за підтримки служби автомобільних доріг Одеської області автомагістраль «Південь» змогла отримати майже 1 мільярд гривень. Тільки за утримання відрізка київської траси компанії перерахували 412 мільйонів. Варто зазначити, що автомагістраль «Південь» засвітилась із добре відомою компанією, яку пов'язують з мером Геннадієм Трухановим «Роздорстрой». Журналісти підозрюють їх у нечесній грі при проведенні тендерів і закупівлі матеріалів за завищеною ціною у одних і тих же фірм. Одеський борець вільного стилю Василь Михайлов готується до участі в Олімпійських іграх в Токіо. Відповідну ліцензію спортсмен виборов на світовому відборі в болгарській Софії. Він став першим борцем з Одеської області, хто показав подібні результати. Найближчі 2 місяці Василь Михайлов вивчатиме своїх опонентів та активно тренуватиметься. Щодо конкуренції на Олімпіаді, чи вже вивчаєш суперників, дивишся, багатьох знаєш? Олимпийские игры, там, как говорится, что на каждую схватку надо настраиваться очень сильно. Там отобрались лучшие из лучших во всем мире. И мы готовимся как? Что приезжаем туда, будем бороться не только с соперником, а еще и с судьями, и с зрителями. К этому результату я шел на протяжении 10 лет. Конечно, эмоции зашкаливали, очень приятно. Завоевал лицензию. Очень доволен. Осталось тут 2 месяца и еще один, как говорится, удар остался. Так, все супер. В одеських школах поновлять навчальні евакуації. Як зазначили в Департаменті освіти та науки, усе через велику кількість евакуацій, що останнім часом відбувалися через неправдиві повідомлення про мінування. Незабаром фахівці перевірять шкільні системи оповіщення, а наразі в департаменті розробляють план навчання вчителів, що стартує вже найближчим часом. Трамвайний кузов за 19 мільйонів. Його збираються придбати для нового «Одіссей Макс». Про це йдеться у тендері на закупівлю, що проводять комунальники з «Одеськмиськелектротранс». Вони мають зібрати його в одній з майстерень. Сам кузов чеський, призначений для трисекційного трамвайного вагону. Він здатний вмістити 250 пасажирів і має слугувати щонайменш 20 років. Зазначу, наразі в Одесі вже є 3 трисекційні трамваї «Одіссей Макс». І відновив роботу трамваї, що прямує так званим літнім маршрутом. Як повідомляють, в «Одеськмиськелектротрансі» трамвай номер 22 буде курсувати через квартали Слобідки, потім через Смоловського і Балківську до Пересипського мосту, а звідти до Лузанівки. Такий маршрут значно полегшує життя у літній період мешканцям усіх зазначених регіонів. Володимир Зеленський підписав закон про пільгове розмитнення авто, що були ввезені в Україну до 1 січня 2021 року. Сума акцизного податку базуватиметься на віці автівки і коливатиметься між 150 та 1000 євро. Зазначу, у власників так званих євроблях є лише 6 місяців з моменту ратифікації закону. Від початку року пасажиропотік Одеського аеропорту перевищив 200 тисяч осіб. За квітень відбулося понад 2,5 тисячі рейсів. Найбільш популярними напрямками для пасажирів стали Стамбул, Шарм-ель-Шейх, Анталія, Дубай та Київ. Додам, протягом 2020 року пасажиропотік Одеського аеропорту становив трохи менше 700 тисяч. Водночас, протягом 2019 року більше 1,5 мільйона людей.
У незаконному видобудуванні піску на понад 75 мільйонів гривень підозрюють керівника підприємства на Одещині. За інформацією обласної прокуратури, своїми діями чоловік наражав людей на небезпеку для життя і здоров'я. Також завдав шкоди навколишньому середовищу. Без дозвільних документів 2 роки бізнесмен видобував пісок на землях колишнього Біляївського району. Таким чином він знищив родючий шар ґрунту. Тепер чоловіку загрожує від 5 до 8 років за ґрати. І до статистики коронавірусу. За останню добу в Одеській області виявили майже 400 ковід-інфікованих. Через хворобу з життя пішли 27 осіб. Продовжують хворіти ще майже 25 тисяч. Щодо всієї країни, то кількість інфікованих на ковід за добу збільшилася на 7,5 тисяч. Майже 300 осіб померли. І ще майже 300 тисяч наразі хворіють. І на цьому це в мене все. Побачимось традиційно менш ніж за годину. Ну і прямо зараз вже передаю слово Катерині Банковій та Григорію Блазі. Добрий день. Вітаємо, Сашо. А настрій чудовий. Бачимо і в тебе, і в нас. Піднесений не через те, що п'ятниця, а через те, що знаємо, що найближчі 4 години будуть надзвичайно цікавими, головне, інформативними для наших глядачів. Так, тож просто зараз розпочинаємо наш 4-годинний марафон.